Букросинг – особлива фішка мережі книгарень, вже давно заполонила сучасний світ. Минулого року таку систему обміну книг запровадили і в Ужгороді, однак не всі жителі зрозуміли суті такої системи. Справа в тому, що вся Європа таке має, і в Києві у нас таке є. У нас, до речі, буккросінг є навіть на Говерлі. В чому суть буккросінга? Ти не можеш купити книжку, ти приходиш в таке місце, кладеш свою книжку, яку ти вже прочитав, і береш іншу. Наші асоціальні елементи, скажімо так, не розвідали, що ось біля нашої бібліотеки є таке місце, де можна взяти книжки і просто здати їх на макулатуру. Це найбільше гнітить і найбільше вражає. Ініціатори ідеї вирішили дати ще один шанс буккросингу в обласному центрі. Ми почали цей процес, хотілося, щоб щось було нове, і трошки по-іншому громада ставилася до книжок, популяризувати книжку і дати можливість громадянам стати більш свідомими. А тепер вони стали пусті. Ми їх будемо заповняти до тих пір, поки воно не буде працювати. Вирішили закупити книжки, які читають найкраще. Це різного жанру, тобто так наугад, щоб було на різну тематику. І надіюся, що їх прочитають. Закупили чимало книг на різноманітні теми, переважно книги сучасних авторів. Долучилися до акції і відомі закарпатські письменники. Я вирішив підтримати цю ініціативу, бо мені здається, що відкривати доступ людям до будь-яких інтелектуальних цінностей – це правильно. Я приніс власні книжки, яких часто у Закарпатті не можна знайти, крім Ужгорода. Це роман «Карбід» і остання книжка оповідання, яка називається «Кімната для печалі». З'являється людина, яка хоче підтримати інтерес до культури, до книжки. І я казав, ми всі мріємо змінити світ на краще, але світ зміниться тоді, коли кожен з нас змінить світ всередині себе. А цей світ всередині себе зміниться, коли людина інтелектуально росте, духовно росте. А це з'являється, коли ти читаєш. Бібліотекарі кажуть, це популярні видання, які, на жаль, можна знайти далеко не у всіх книгарнях міста. Книжки такі, що дійсно будуть користуватися попитом. Ірена Роздобудько дуже модна тепер. Кінг, зрозуміло, що це не всі часи його читати будуть. Гоукінс ось це також користується величезним попитом. Вже через кілька днів кабінка, де можна взяти книгу, віддавши взамін свою прочитану, запрацює. Бібліотекарі кажуть, цього разу будуть пильно слідкувати за тим, аби книги не крали на макулатуру. У планах навіть встановлення системи відеонагляду.